17 вересня 1989 року. До центрального стадіону чернівців з'їхалося близько 20 тисяч глядачів зі всієї України. Вперше в СРСР проводять фестиваль української музики. Тоді «Червона рута» стає справжнім культурним виверженням, яке назрівало десятиріччями. На сцені Жданкін виконав «Ще не вмерла Україна». Можете собі уявити, який це був вибух. 89-й рік. Ось тут, на центральному стадіоні міста Чернівці, 28 років тому творили культурну революцію. Десятки тисяч українців вперше почули тих, хто незабаром стане легендами української музики. Ось на цьому місці стояла сцена, з якої розпочали свій шлях. Кому вниз, брати Гадюкін, сестричка Віка та багато інших таких незручних тодішній владі виконавців. Тоді Миколайчук виліз, оцей лисий босий зі смішними піснями, які не мали шансу до того десь потрапити. Ну як то, що то за пісня, піду втоплюся у річку глибоку. Це ж, а коли треба співати про смирічки, про рідний партію. Та справжнім відкриттям фестивалю став гурт «Брати Гадюкіни». Вони не співали про смирічки і партію. Навпаки, їхні тексти були різким контрастом до пісень офіційних ВІА. Такі сюжети, як про трамвай «Шістерка», чи «Клофелін», чи там «Дівчина з Коломеї», це не були сюжети для української естради. Вони всі завжди співають про ромашки, про любов, про бентегу. А ці співали про банальне, про те, що я от напився і мені щось там в яйцях засвербіло. Тобто це і є роківська історія. Драйвова пісня «Арівідерчі, Рома», з якої брати Гадюкіни розпочали свій виступ на сцені «Червоної рути», спричинила у глядачів шквал емоцій. Вона така зразу, знаєте, як свяхи забивають. Там, тун, ту, ду, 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 ду. Така зразу людям дає настрій. На той час ми не віддавали собі розуміння того, що це за фестиваль і що взагалі робиться, як то щось і робить. Шосі робе не знали також і партчиновники, адже проводити фестиваль у Чернівцях вирішили неспроста. Через побоювання, що загостряться національні настрої, варіантів Києва чи Львова навіть не розглядали. Чернівці такий заповідник досить радянський. Ви там приїдьте, побачите, там ще танки стоять радянські, пам'ятники. Тобто там багато речей збережені, такі постсовєтські. Тому Чернівці вважалися більш-менш безпечним місцем. Аби безпечні чернівці не здивували, міліція пильнувала, щоб на фестивалі не було національної символіки. За сині-жовті кольори могли навіть добряче відгамселити. Але серед глядачів знайшлися і сміливці. На «Червону руту» Ігор Кравців потрапив, коли йому було 11. Тоді разом із братом хлопець наважився прийти до головної сцени фестивалю у синьо-блакитному спортивному костюмі. Просто так співпало, що, наприклад, тут було блакитне, а тут жовте. І так само штани були наполовину блакитними, наполовину жовтими. І справді так здавалося, ніби він пошитий з прапору українського. І міліція на нас так позирала час від часу, але вони нічого не можуть зробити, це ж дитина. Це не є якийсь свідомий бандерівець чи націоналіст. На відеохроніці фестивалю помітно чимало і радянської символіки. Так, червоними прапорами влада намагалася хоча б якось врівноважити кольорову гаму. Діяли звичними методами. Так би мовити, партійний електорат, службовці, всякий такий люд, який працював на державній роботі. І просто ставили питання, ага, ти не хочеш йти, значить ти завтра вилетиш з роботи. Культурна революція тривала 7 днів. Із Чернівців розійшлася Україною. А вже невдовзі пісні, виконані на сцені «Червоної рути», лунали по всій країні.
Вони не передбачали, що на Заході стільки буде націоналістичних, знову ж таки, сюжетів, що будуть сині-жовті прапори, що будуть «Ще не мерла Україна» співати. Тобто думали, що все-таки це буде фестиваль комсомольської української пісні. Ну, вийшло інакше. І для мене це було відкриття українська музика. З тих пір я став апологетом української музики, а згодом і музичним журналістом, який писав на тему музики і переважно української. А потім я організатором концертів українських артистів в Чернівцях і не тільки.